Всім привіт-привіт! Я вітаю вас на каналі Сімсаула, і сьогодні ви можете бачити моє нове відео. Я дуже дякую, що ви перейшли на нього, і ви вже тут, і бажаю вам приємного перегляду. Сьогодні у нас буде відео відповіді на запитання, які я просила задавати вас в ком'юніті в Ютубі, також я в Інстаграмі викладала, там більше в мене іноземних підписників, але все ж від них теж було одне питання. Тому я буду відповідати, і також паралельно ви будете спостерігати за створенням персонажу, який був натхнений серіалом «Пуститися берега», Breaking Bad англійською. Ми зараз з хлопцем його переглядаємо разом. І мене чомусь дуже надихнула одна із персонажок. У мене, відразу скажу, не вийшло зробити її ідентичною, така як вона була там в тому серіалі, але все-таки такі нотки того її образу, характеру я зберегла. І під кінець вже я вам більше розкажу, що це за персонажка, а зараз давайте поки приступимо до відповідей на запитання. До мене дуже багато надійшло запитань про те, як давно я вже граю в Sims, з чого все почалося, з якої частини я почала грати і таке схоже. Про це я розповідала вже в своєму найпершому відео на Ютубі, відео знайомство, де я створювала персонажку на ім'я Морган. І там я розповіла історію про те, що це було в дитинстві. Почала я грати із Sims 3, але дізналася взагалі я, що є Sims 2 спершу, бо дивилася, як моя двоюрідна сестра грає в нього. А потім вже вона мені дала диск Sims 3 наступної частини, і з цього все почалося. Тепер наступне питання. Які персонажі із стандартних сімей тобі подобаються, а які ні і чому? Насправді я ніколи про це навіть не задумувалася. Стандартні персонажі, стандартні сім'ї – це в нас готи, ландграби. Якщо в Sims 4 дивитися, то панкейки, хоча їх не було в попередніх частинах. Хто там іще у нас був? Ось ці сестри-близнючки, я навіть не пам'ятаю. Pleasant англійською. Хто там іще в нас був з таких? Ось ця толстопятко Агнес, яка всіх б'є своєю сумкою, коли бачить романтичні дії. Якщо от із цих перелічених, то, мабуть, моєю найулюбленішою сім'єю є сім'я панкейків, якщо чисто про Sims 4 говорити, тому що мені саме дуже подобається Боб. Він якийсь такий комфортний персонаж, не знаю. Я робила їхній мейковер, здається, в Тіктоці і в Інстаграм-рілсах у мене є відео. Ви можете подивитися, перейти за посиланнями під відео. Я не дуже їх сильно кардинально змінювала, але все ж. От саме мені ця сім'я подобається через Боба. Еліза не дуже, вона якась, здається, егоїстична, думає лише про себе. От щось в ній не так. А Боб такий комфортний, мені здається, що до нього таке ставлення Елізи зовсім не заслужене. Отже, це моя улюблена сім'я. А напевно, найнеулюбленіша, найбільш неулюблена – це... Навіть не знаю, хто чесно. Всі вони по-своєму хороші. Ось ця толстопятка противна, що вона бігає і всіх б'є. А так, в принципі, нормально. А ще, якщо подивитися на персонажів із Sims 4, то там є ось ці Акіра Кібо, типу в квартирах ось ці персонажі. То теж хороші, нічого проти них не маю. Мені ще дуже подобається Вольфганг Манч. Не знаю, коли я грала однією з своїх перших сімей, вела династію, то Вольфганг дуже добре себе показав. А одним із неулюблених іще персонажів є Паоло Рокка. Здається, я розповідала, чому в першому чи в другому епізоді Enneagram Legacy Challenge, хоч я почала вести гілку тієї персонажки з Паоло Рокка, але насправді я його не дуже переварюю через те, що якраз ось цій одній із моїх перших династій у мене зовсім з ним не склалося, і якось запам'ятала це, і в мене лишився такий відбиток, що цей персонаж не дуже. Тим більше в плані якихось романтичних стосунків заводити для своїх персонажів. Тому якось ось так. Якось такий мій топ. Не дуже він визначений, але я думаю, відповіла на це питання. Наступне питання: з якого ти міста? Я з міста в Київській області, місто називається Вишневе. Воно дуже близенько до столиці України, мені тут дуже подобається.
Воно дуже гарне, зелене, чисте, класне. Пишіть в коментарях, з якого ви міста дивитеся зараз моє відео. І подивимося, скільки тут різних зібралося людей. Яке місто в Sims 4 тобі найбільше подобається і чому? Я також про це ніколи не задумувалася. Я дивилася там в інстаграмі, ось ці сімерки викладали свої шаблони, де там улюблене місто, улюблений персонаж і траля-ля. І я задумувалася, а як би я відповіла? Я не виставляла для себе такий шаблон, бо я просто не знала, що сказати. Але зараз у мене є відповідь. Моє найбільш улюблене місто в Sims 4 – це Томаранг. Ось це останнє місто, яке прийшло з останнім доповненням великим. Тому що там дуже класна ось ця рослинність, тропічні рослини, там є місце покупатися, там дуже красиво все оформлено. Просто дуже подобається. Моя зараз сім'я на Саубері живе в цьому місті. Я переселила їх уже в інший побільше будинок, бо вони вже одружилися з тих пір, як я виставила своє відео про мої на Саубері, що вони на даний момент роблять. То там уже трохи позмінювалося. Запрошую вас в свій інстаграм в актуальні історії подивитися, що ж там сталося за цей час. Отже, мені дуже подобається це місто, грати в ньому – це одна насолода, просто дуже гарна природа довкола. Пустувато, але в будь-якому місті в Sims 4 тих персонажів майже немає на вулицях, і ти живеш наче сам один на все місто, але там справді дуже-дуже гарно. Мені дуже подобається. Єдине, що трошки підбільшує часті дощі. Можливо, тут тільки в літню пору року, бо зараз у мене, здається, уже осінь, але було літо і було дуже часто дощі. І в мене в будиночку, де жила Агнія із своєю дочкою Клем, не було сушильної машини. У них була тільки ось мотузки натягнуті на вулиці, і в них тупо не міг просохнути нормально одяг через те, що вічно йшов дощ. І останнє, мабуть, на сьогодні питання, тому що всі інші вже повторюються. Яке доповнення твоє улюблене? Теж важко сказати, але, мабуть, це якесь одне з базових доповнень, типу сезони, тому що без них гра була взагалі жахлива. Без всіх цих погодних умов, дощів, снігів, свят, які прийшли з цим доповненням. Я вважаю, що це взагалі мало бути відразу в базовій грі. Без нього взагалі дуже важко. Якщо не дивитися на такі базові речі, а дивитися на якісь як реально доповнення до гри, а не те, без чого взагалі неможливо, то це, мабуть, щось про цих ось персонажів типу вовкулак, магів, русалок. Мабуть, ось це якраз доповнення про Сулані, не пам'ятаю, яка в нього назва, просто я дуже сильно фанатіла від русалок. Нещодавно мені в Ютубі випала рекомендація, як там одна блогерка дивиться H2O серіал разом з підписниками, і мені дуже-дуже схопила мене ностальгія. І я чекаю з нетерпінням кожне її відео, щоб подивитися разом. Хоча я цей серіал теж передивлялася, в дитинстві дивилася раніше, але так відривками якось на телевізорі, по телевізору. А потім вже в інтернеті передивилася всі сезони, і потім ще продовження, там «Таємниця острову Мако» називається. Ось я дуже фанатію русалками. Зараз вже не так, звичайно, але раніше дуже подобалося. Я в один період просто шукала будь-які фільми, пов'язані з цією темою, коли додивилася ці серіали. Тому, мабуть, одне із таких ще улюблених, як доповнення, це ось це про Сулані і русалок. Я думаю, що без нього гра була б нормальна. Просто якби вони відкривали воду в усіх містах, а не було якогось такого супер окремого пляжного курорту і русалок, то, я думаю, було б ок. Але мені подобається, що вони додали русалок, і коли вони вийшли, я була дуже рада, бо на той час якраз я її фанатіла. Я відразу пішла створювати русалку і грати за неї. Я відповідала вже на всі запитання, і тепер, що стосується саме цієї персонажки. Зараз ви можете спостерігати за моїми муками вибору, яке взуття їй взагалі обрати, але врешті-решт ви побачите, що я зупинилася, я змогла обрати підходяще більш-менш. Врешті-решт, це, як я вам говорила на початку, персонажка із серіалу «Пуститися берега», і звати її Лідія. Там була така одна з головних героїв, більше вже в сезонах, які були наприкінці. Її звуть у мене тут в грі Лідія Родард Квайл. Вона мама, у неї є донька,
Вона, типу, працює на такій хорошій роботі, все в неї добре. Далі, мабуть, будуть спойлери. Вона все-таки мутить мутки із наркотиками, допомагала головним героям цього серіалу, і потім сама стала головною. Мене чомусь дуже надихнув її образ, чомусь така жінка, типу мама, але мутить мутки, і це дуже цікаво, якось непередбачувано. І насправді, як на мене, як на мої стандарти краси, вона дуже-дуже вродлива. Тому я вирішила надихнутися нею, створити сімку тут. Але по зовнішніх рисах я б не сказала, що вона прям мега схожа. Але я помітила, що вона дуже часто обирала якісь такі сині тони в своєму одязі. І одяг взагалі в неї такий класичний, якісь піджаки, спідниці, туфлі на високих підборах. Тому я дотримувалася саме такого стилю. Я дуже довго також намагалася підібрати гарну зачіску, підходящу під її волосся, але якось в мене не було, а якщо і була, то не було ось цього нормального чорного кольору, бо ту зачіску я качала дуже давно. Ну, але в фіналі ви все-таки побачите, що в мене вийшло, і, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам, чи знаєте ви цей серіал, чи знаєте ви, хто така ця Лідія, якщо так, то як вам ця персонажка, коли ви тоді дивилися. Я буду дуже рада побачити ваші коментарі. Ну, а до кінця вже лишається зовсім трошки, і ви побачите вже фінальний результат. Як на мене, вийшла якась дуже-дуже юна Лідія, на себе зовсім не схожа, але дуже гарна все одно. Пишіть свої враження, ставте лайк і підписуйтесь. До скорого! Посилання на завантаження цієї сімки в описі.